виробництво без зайвих витрат. Місцева економіка поступово переходить на альтернативні енергоджерела. Нині чи не всі комунальні структури уже використовують для обігріву приміщень твердопаливні котли на вторинній сировині. Це дозволило їм практично відмовитися від споживання природнього газу. Ще один приклад енергетичної незалежності продемонстрував «Інтерком», що спеціалізується на виробництві дитячих іграшок. Тут встановили паливно-мастильний котел. Якраз відпрацьовані масла, які виходять з нашого виробництва, це з термопласт автоматів, з металорізаного обладнання, підключили до цього котла, потужність його 120 кВт, і теж фактично замінили два газових котла і знову зменшили споживання газу приблизно на третину. На сьогоднішній день споживання у найхолодніші тижні сягає 200 літрів в тиждень. Тобто на місяць треба приблизно тонну масла, і на 5 холодних місяців це складає 5 тонн. Десь таку кількість масла ми реально забираємо з наших станків і використовуємо для цього котла на відпрацьованих маслах. Дирекція підприємства не зупиняється на досягнутому. Нещодавно на одному із цехів встановили сонячні батареї. Їхня перевага очевидна, зазначають виробники. Адже тепер витрати підприємства на електрику скоротилися втричі. Пояснюють, все завдяки так званому зеленому тарифу. Перше, це не потребує великих витрат на обслуговування. По-друге, продаючи по зеленому тарифу, ми фактично продаємо на сьогоднішній день в три рази дорожче, ніж купуємо самі. Тобто ми можемо в три рази замістити ту кількість електроенергії, яку виробляє сонячні батареї, по ті, які ми реально купуємо обленерго. Тобто це десь в цілому здешевить електроенергію, якщо ми ведемо всі три черги, порядка на 35-40%. Інтелком упродовж двох десятків років отримує стабільні позиції на вітчизняному ринку виготовлення дитячих іграшок. І наразі є прикладом сучасного енергоефективного виробництва. Наша промисловість достатньо розвивається в місті Івано-Франківську. Ви бачите сучасне підприємство, але ще це підприємство є лідер по технологіях енергозбереження. Ви бачите тут і котли твердопаливні, і котли на маслі, і зараз встановлені сонячні батареї. І це позитивний приклад для міста Івано-Франківська. Вважаю, що Івано-Франківськ повинен бути першим містом по енергозбереженню, і такі технології міська влада буде сприяти і буде популяризувати. Використання природних джерел енергії – задоволення не з дешевих. Встановлення сонячних батарей обійшлося підприємству понад 200 тисяч євро. Їхня потужність – 230 кВт. Монтаж енергозберігаючого обладнання розділено на три етапи. За оцінками фахівців, вартість батарей окупиться вже за 4 роки.